В Украине же вакцины от кори достаточно, об этом заявила исполняющая обязанности министра здравоохранения Ульяна Супрун. Я напомню, в этом месяце корью уже заразились более 1000 человек. Все подробности в материале. В Ивано-Франковске эпидемия кори. За 2 недели после Нового года медики зафиксировали почти 100 случаев заболевания. Люди массово начали прививаться, но вакцины не хватает. Каникулы в школах продлили. Местные чиновники просят помочь медпрепаратами соседней области. Зважаючи на то, что кількість вакцини є мало, обмаль, вона нам не вистачить на всю нашу ту кількість і дітей, і школярів, дітей дошкільних закладів. І департамент охорони здоров'я звернувся із готує листи звернення до департаментів інших областей, сусідніх, там, де може є велика кількість вакцини проти кору. Хоча і в сусідньому Львові ситуація з заболіваємостю корю не лучше. В області вже 97 чоловік в лікарні. Більшість з них – діти, але є і взрослі. Івану 31. Буквально вчора уколоти вакцину він не зміг би. Діяло розпорядження Мінздрава о запреті вакцинації пацієнтів старше 30 років. Але сьогодні в лікарню прийшли нові рекомендації. Всім дорослим людям, які народилися від 1956 року, зараз в спалах варто рекомендовано одноразово зробити щеплення проти кору. Власне, і сьогодні вперше от ми провели таке дійство, коли дорослих вакцинували також проти кору. Вчора ми зробили в кабінеті, одному кабінеті щеплень 46 щеплень дітям. Сьогодні зранку було дуже багато, прямо аншлаг. Вспышки кори продолжаются и в Киеве. Заболели тоже около 100 человек. Бывший глава госэпидемслужбы винит Минздрав. Дескать, не смогли нормально организовать иммунопрофилактику. Зараз система охорони здоров'я намагається перекласти всю відповідальність і всю проблему за ситуацію в державі на батьків. І пасивно сидячи в сільці закликати «прийдіть, вакцинуйтесь». Це абсолютно провальна політика імунопрофілактики. А от і у міністра Ульяна Супрун говорить, за останні 1,5 роки кількість привітих громадян увеличилось вдвоє. Вакцини вистачає. Більше 500 000 доз вже завезли в Україну із Бельгії. Планують закупити ще 1 000 000. Всі ви пам'ятаєте скандали, пов'язані з вакцинацією, як батьки боялися вакцинувати своїх дітей. Хочу вас запевнити, що ситуація змінилася. Сьогодні в Україні є тільки якісні бельгійські вакцини від кору. Тем не менее, около 20% детей в Украине до сих пор не привиты от кори. Супрун в этом продолжает винить родителей. Игорь Левинок, Галина Якушко, Юрий Голубинко, Богдан Савронский. Подробности телеканал «Интер».